Добрий друг і товариш, справедлива і принципова людина. Так про Вадима Лукаша говорять його рідні друзі-побратими. Ветеран АТО, депутат Токмацької міської ради, пішов захищати Україну й у цю війну. Загинув на початку вересня. В останню путь Вадима Лукаша провели тільки сьогодні. Він прийшов до нас одразу по своїй волі, з великим бажанням визволити нашу землю від цієї нечистоти. Ракета загарбників забрала життя в одну секунду, в одну мить. І обірвалося життя, обірвалися надії, обірвалися мрії. Але він завжди залишиться в нашій пам'яті, в нашій душі. Бо це людина великої душі, великого серця. Таких людей, таких дуже мало. Нам потрібні такі люди. Це еліта була б міста, області. Я вірю, що жертви не напрасні. Ми переможемо. Тому Вадику пошана і подяка. Подяку Богу, що він нас звів. Віддаймо гідну шану вірному сину України. Новопредставленому Вадиму. І до вас, воїни, звертаюся. Зробіть все те, про що мріяв і за що боровся Вадим. Коли ми повернемося додому, щоб пам'ять була дійсно світла і довга, і ми зробимо, видамо розпорядження, і в честь Вадима назвемо вулицю або сквер. Дуже важка втрата для нас. Хочеться, я ж кажу, не то, що плакати, хочеться кричати, тому що гибнуть молоді хлопці, як ще все життя впереді. Олена Пода, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.